это так само главное у нас. Мы за Корягину. Я за Данилича, мы за правозащитник. Смотрите, какая ситуация. Неоднократно. Вот пришли родственники. Мама, чья дочь. Пускай родственники скажут. Да, вот. Присаживайтесь. Два года и три месяца. Никакого сдвига вообще. Просто издеваются. Дайте. Убил вот эту дочь мою и... Недоказуемо, что он был пьяный, хотя у нас есть свидетели, что он был пьяный. Шановні, ви до мене прийшли з Правдичого. Ви у нас учасник процесу, так? Всі інші – це громадськість, так? Скажіть, будь ласка, ви прийшли з Правдичого. З Правдичого, що справа не розглядається? Постійно затягує. Не розглядає! Систематичний зрив судових засідань. Безпідставне перенесення, суддя або на лікарняному, або обвинувачений на лікарняному, або його захисник на лікарняному. Різні. Зараз суддя нібито перебуває на радчій кімнаті. Ми жодним чином не намагаємося втручатися в процес судочинства. Ми жодним чином не тиснемо на суд. Ми, згідно вимог Конституції України, вимагаємо перше. Справедливого суду, виконання принципу невідворотності кримінального покарання, друге, і розгляду справи в межах.